23 червня на саміті у Брюсселі Європейська Рада ухвалила рішення про надання Україні статусу кандидата в Європейський Союз. Це історична подія для нашої держави, до якої Україна так довго йшла і на яку повністю заслуговує, впевнений народний депутат України Ігор Васильєв. Статус кандидата – це значить буде точний перелік, конкретний перелік завдань, після виконання яких Україна вже долучається до Європейського Союзу. Це і титанічна робота нашого президента, титанічна робота Кабміна. Звичайно, ми як законотворці також долучились. Нардеп додає, кандидатство у ЄС відкриває для України додаткові інструменти для залучення фінансування, задля розбудови демократії та інфраструктури нашої країни. Ми вже, як українці, вже доказали і показали Європейському Союзу, що ми вже є ментально і по всім показникам повноправними членами цього Союзу. Ми, як нація, демократичні, боремося за свої свободи. Звичайно, важливу роль в цьому всьому відіграє і війна, оскільки ті країни бачать, що ми готові і зі зброєю в руках захищати свої демократичні цінності і свободи. Сумчани ж повністю підтримують курс України на євроінтеграцію. Це такий прорив політики нашого государства. Вот, это мы просто все в восторге от этого. Это все это будущее, это перспективы нашей страны на экономическое развитие. Это в первую очередь, потому что экономическое развитие – это наше будущее. Так что все отлично. Наша Євроатлантична, європейська перспектива, вона, по-перше, закріплена в Конституції, і це є нашим незворотнім шляхом. Ми споконвіку є частиною великої європейської родини народів. І тому наш шлях, він завжди був і завжди веде нас до Європейського Союзу. Для українців, мабуть, ще більша незалежність, ще більше, ну, краще життя для наших внуків, дітей. Я позитивно до цього відношусь і вітаю всіх українців із цією подією. Та робота депутатів Верховної Ради у напрямку євроінтеграції не завершена. Оскільки це був євроінтеграційний тиждень, то це ратифікація Стамбульської конвенції, яку з певних причин ми не могли прийняти, мабуть, 5 чи більше років. І, відповідно, антикорупційна стратегія. Також Кабмін додатково виділив кошти на оборону та на потреби Збройних сил України. Новини СТС.